Виставкова зала літературної частини музею Котляревського. Тут збираються запрошені на відкриття виставки. Її тема – жіночий портрет нашої сучасниці. Свої роботи презентують фотохудожники Полтавської обласної національної спілки. Голова останньої Сергій Назаркін розповідає про ідею виникнення саме цієї тематики. Ми в тому році робили фотовиставку «Портрет як дзеркало душі», і одна із відвідувачів, молода жінка з матір'ю, за півтори години до відправки потяга зайшла в художній салон, побачила своє фото і заплакала. Вона побачила себе, вона була настільки зворушена, фотографувалася, і просто вона в захваті була від такої події. І мене це якби я задумався, і спілка ніколи не робила тематичну виставку, присвячену жіночому портрету. О 15-й годині офіційне відкриття. До слова запросили фотохудожників, які представили свої роботи, та їх колег, які прийшли підтримати. Більшість фотографів кажуть, жінка буває різна. Сумна, грайлива, радісно замріяна, але завжди загадкова та дивовижна. Працювати з такими моделями легко, та зізнаються, не так просто їм догодити результатом. Недавно був такий випадок, я в Фейсбуці опублікував портрет однієї нашої відомої полтавки, і мені здавалося, що, як на мене, ну, хороший портрет, але потім вона мені написала там в особистому повідомленні, попросила зняти цей портрет, бо їй не подобається там щось губи, там, що вона там ще щось не подобається, ну, прийшлося зняти. Після офіційної частини огляд фото. В колекції портрети різних форматів, зображені жінки з квітами, з тваринами, є фото наречених і кадри з повсякдення. У кожної моделі різна емоція. Погляд з цієї світлини заворожує. Це робота – одна із серії фото полтавського фотографа Артура Араяна. На ній його знайома. Справа в тому, що, по суті, я знімаю друзів. І, як правило, це не заплановані фотосети. Ну, в даному випадку один запланований був, тому що він був костюмований. По великому рахунку, це сюжет або настрій, це персонаж, тобто людина. Вона є самою собою, ми нічого не придумаємо, не намагаємося там створити якийсь образ, який би відрізнявся від того, яким людина є власне сама по собі. Якісь моменти можуть підсилюватися там композицією, освітленням. Оглянувши роботи фотохудожників, гості заходу діляться своїми враженнями. Микола Підгорний – заслужений художник України. Сам, каже, вже 55 років займається написанням жіночих портретів. Я писав жіночі портрети, я знаю, що це дуже складно. Це стосується не тільки живопису, це стосується, звісно, фотографії. Здесь представлены работы, которые, я думаю, на мой взгляд, как профессионала, отвечают тем стандартам профессионального высокого уровня. Особенно мне лично нравятся где-то черно-белые фотографии. Это очень такие серьезные по композиции, по внутреннему содержанию. Презентация фотовыставки заканчивается. Організатори обіцяють, що сама виставка діятиме ще до 12 жовтня, тому всі бажаючі зможуть переглянути роботи полтавських фотохудожників. Ольга Соломаха, Ігор Лук'яненко, Полтавська телевізійна студія «Місто».